Проспект Героїв України. Сюди мають перекинути спецтехніку та почати ремонт. Рух тролейбусів вже повністю припинено. Сподіватимемося, що це обмежиться 3 тижнями. Ось, щоб ми зрозуміли, мікрорайон Північний та Соляні залишаться без комунального транспорту на цей час. Тому нами прийняті наступні кроки, щоб забезпечити містян транспортом. Ми провели роботу з приватними перевізниками, які працюють на існуючих маршрутах. Тому у середньому туди йде 94 одиниці. Це без тролейбусів. Кінцева зупинка 6, 7, 9 маршрутів тролейбусів у мікрорайоні Північний. Жителька цього мікрорайону Ольга Тарасюк про зупинку електротранспорту чула. Про ситуацію говорить так. Ну, якщо це на користь людей, міста, то чом би і ні. А так, звісно, незручності, особливо пенсіонерам. Ви ж самі розумієте. Я не знаю, що там буде. Я не знаю, як воно буде. Ці ж ходять, і автобуси, і маршрутки. Я тут не живу, я тут працюю. Зазвичай приїжджав тролейбусом. На час ремонту на відрізку від мікрорайону Північний до Пушкінського кільця додатково запустять 20 мікроавтобусів, які курсуватимуть скороченим маршрутом. На момент зйомки ремонтні роботи на дорозі ще не розпочались. Проспект проїзний. Директор одного з підприємств-перевізників Олександр Денисенко розповів, що декілька маршруток вже почали курсувати по скороченій схемі. Але у разі заторів перевізники таку ініціативу міської влади бачать нерентабельною. Сенсу скорочення немає, якщо ці машини висітимуть у заторах з пасажирами. Це нічого не змінює. А водій, він доїде до Пушкінського кільця у заторі, і йому знов треба в'їжджати в цей затор. Тобто він зробить до обіду туди і назад, та після обіду туди і назад. Це не буде ефективно. Аби розвантажити ділянку, що ремонтують, від важкого транспорту встановлять спеціальні дорожні знаки, розповіли в патрульній поліції. Перед в'їздом в місто буде встановлено відповідні дорожні знаки, а також дорожні знаки, які повідомлятимуть водіям вантажних вантажівок, що, по-перше, організовано об'їзд через місто, тобто через проспект Героїв України вантажівкам рух буде заборонено. Буде організовано об'їзд, а патрульні будуть регулювати цей момент. Тобто, якщо ж все-таки будуть виявлені порушники, то вони будуть притягатися до адміністративної відповідальності. В службі автомобільних доріг області, яка є замовником робіт, ремонт журналістам не коментують. Речниця підприємства Маргарита Євтушенко на телефонні дзвінки не відповідає. На сайті оприлюднили таку схему виконання робіт. Надаємо орієнтовну послідовність виконання робіт від Інгульського мосту до Тернівського кільця. Фрезерування покриття правою смугою руху. Влаштування нижнього шару крупнозернистого асфальтобетону правою смугою руху. Фрезерування покриття лівою смугою руху. Влаштування нижнього шару крупнозернистого асфальтобетону лівою смугою руху. Влаштування верхнього шару щебенево-мастичного асфальтобетону правою смугою руху. Влаштування верхнього шару щебенево-мастичного асфальтобетону лівою смугою руху. Також зазначається, що при виконанні робіт у будні рух транспорту здійснюватиметься однією смугою. Орієнтовний термін – з 13 липня по 5 серпня 2021 року. Роботи проводитимуться цілодобово. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.